Доброго вечора, мої любі, милі і прекрасні радіослухачі. Колись давним-давно на світі існували різні народи, і, звичайно, у цих народів були свої вірування. Хто вірив, що десь там на горі сидить Бог і жбурляє блискавки? Хтось вірив, що Бог знаходиться в глечику. А хтось думав, що Бог є десь там на небесах. Як воно насправді, ніхто того не знає. Але достеменно відомо, що у всіх народів були оповідки і різні історії. Марія Манеро. Як жираф отримав свою шию. Коли Бог на ім'я Кан створював тварин, він наділив певним даром кожного звіра. Слона він зробив найбільшим. Лева назначив королем саван, гепарда – найшвидшим, крокодила – господарем річок, а стерв'ятника – володарем неба. І нарешті, коли Кан дуже втомився, він створив жирафа. Жираф міг бігати на чотирьох лапах, але не був найшвидшим. Він умів маскуватися завдяки своїм плямам, але ж був настільки великим, що його все одно можна було помітити. Та понад усе, жираф страждав від того, що у савані всі дерева були дуже-дуже високими. Тож як він не витягувався, усе ж не міг дістати і був завжди голодним. Одного разу Кан завітав до тварин та запитав, чи задоволені вони дарами, якими він їх наділив. Слон був дуже гордий розміром свого тіла. Комар був дуже радий, що він найменший. Король-лев був задоволений спокійним життям в оточенні своїх підданих. Гепард не мав суперників зі швидкості. Крокодил був господарем навколишніх річок й озер, а стерв'ятник радів, що може споглядати землю з висоти. Але жираф сором'язливо вимовив: «Мені б хотілося бути вищим, аби діставати до гілок на деревах». Тоді Кан витягнув жирафові лапи та шию і зробив його найвищою твариною. Але за цей новий дар Бог узяв із жирафа обіцянку, що той буде охороняти усіх тварин, споглядаючи за ними з висоти свого зросту. Тому й донині жирафи сплять лише 2 години на добу, адже вони мають охороняти інших тварин. Якщо ви хочете охороняти своїх ближніх, вам зовсім не обов'язково спати всього лише 2 години на добу. Адже ви людина, а не жираф. До речі, у жирафа я для себе відкрив, і це так цікаво, у жирафа язик
фіолетового кольору. Уявляєте, таке враження, що жирафа наївся чорниць. Наразі ж, мої маленькі охоронці, я бажаю вам цілющого сну, адже взавтра на вас чекає безліч неймовірних і прекрасних добрих пригод. Кольорових снів вам!